Друзі, всіх вітаю. 10 жовтня, Одеса. Жахливі новини з Одещини. Вчора був черговий обстріл, влучання в портову інфраструктуру, де загинуло 7 людей. Ще є поранені. Вічна пам'ять загиблим, родичам загиблих щирі співчуття, а пораненим скорішого одужання. Я не знаю, що казати, друзі, крім того, що нам треба допомагати ЗСУ. Це якийсь то жах. Я хочу вам запропонувати лікувати душу мистецтвом. Сьогодні я хочу вас запросити в культурний центр Одеси «Уніон». Що це за центр? Давайте зайдемо вже. По ходу справи буду вам розказувати. А потім йдемо на морічко. Тож будемо надихатися прекрасним, наповнюватися любов'ю. Якщо, я вважаю, якщо Бог нам залишив, нас залишив живими сьогодні, то нам треба жити. Ходімо, друзі. Культурний центр «Уніон» знаходиться в будівлі 1902 року. Сама будівля має архітектурну цінність. І тут уявіть собі, що нас очікує, коли і будівля цікава, і оці всі галереї, виставки. Нас чекає щось дуже-дуже красиве. Перед входом анонси заходів, які відбуваються або будуть відбуватися. Растюня вже готова йти. Друзі, зараз ми знаходимося во внутрішньому дворику. Його ще називають італійський дворик. Тут є такі лавки, тихо, затишно, є кафешка, можна випити кави. Взагалі, мені тут дуже подобається. Це дійсно якось нагадує трошечки Італію. І саме тут я хочу вам сказати декілька слів про сам центр. Що це таке взагалі? Це такий простір для культурних заходів. Тут проходять концерти, вистави, фестивалі, конференції, лекції, воркшопи. Є музейні галереї з сучасним мистецтвом. Взагалі-то три поверхи. На першому поверхі зали зараз реставруються. А другий і третій ми пройдемо, там проходять виставки сучасних митців. Тому ми зараз все подивимось. Подивіться, які красиві скульптури. Фантастика. This is фантастика, да? Ні, ну це дійсно класно. Це все сучасне мистецтво. Один із ключових аспектів центру – це підтримка українських і міжнародних митців. «Уніон» активно популяризує історію Одеси як багатонаціонального культурного центру, підкреслюючи її європейське коріння і внесок різних народів у розвиток міста. Тепер ви все знаєте, ми можемо йти всередину. Ще раз повторюю, що це будівля 1902 року. На другому поверсі представлені картини художника Святослава Барабаш. Він 1978 року народження, з міста Коваля Волинської області, навчався в Одесі і працює з пейзажами і натюрмортами. І ми бачимо зараз таку красу. Але, друзі, ви зрозуміли, що тут виставки, вони постійно змінюються. Сьогодні один художник, через якийсь то час буде виставка іншого художника, то треба сюди навідуватися частіше.
тільки мого улюбленого моря. Якась помпезність, величія, шарм. Я не знаю, як це назвати, але це дуже красиво. Йдемо далі на третій поверх. Зараз ми бачимо роботи Сушерницької Ірини і Кулагіної Ганни. Статуетки з бронзи, дерева, навіть з каменю є. Друзі, це щось неймовірне. Це вже картини Чорновіл Андрія. Дякую.
Ще одна зала роботи Альберова Віталія. Ще одна зала з роботами Степанова Миколи. Пішли, пішли, давай, йди до мене. Друзі, ми вже йдемо на море.
Ну як вам сподобався культурний центр? Мені дуже. Я там вперше раз і я всім рекомендую. Мені там і сама будівля, ще раз повторююсь, і виставки ці дуже на мене справило враження. Дійсно, що надихаємось красою. Растюня, а тобі сподобалось? І Растюні сподобалось. Квиток коштує 100 гривень, для ВПО безкоштовно. Ну там є для учасників бойових дій, і там інвалідів, є якісь пільгові категорії, то треба дізнаватися, якщо ви під щось підходите, то пройдете безкоштовно. Якщо ні, 100 гривень квиток, або якщо навіть у вас пільгова категорія, то можете якийсь то донат залишити. Що ще? А, єдиний мінус. Ну, таку ложку дьогтя, да, щоб не було так все солодко. Це прибиральниці там, от просто справжні такі, не справжні, а типічні от санідота прибиральниці. Я нічого не маю проти професії прибиральниці, я дуже поважаю, взагалі тих людей вважаю, що це адський труд. От. Ну, чим мене здивували, не те, що здивували, а якось тут не в професії справа, а в поведінці. Люди якось не розуміють, що коли ми приходимо на виставку, приходять відвідувати виставку, то треба тиша. Навіть включають музику таку, да, яка не перетягує на себе увагу, але вона така спокійна, якось доповнює цю виставку, от, щоб ти мог погрузитися в ці всі творіння, які ти бачиш, і щось собі уявити, про щось поміркувати, десь, щоб ти в якийсь астрал вийшов, я не знаю, як. Ну, ви розумієте, да, що ми коли дивимося на ці картини, то ми ж десь улітаємо в світ якихось фантазій своїх чи фантазій художника. Але прибиральниця, я ще прийшла в час прибирання. От, нам не пощастило в цьому. Хоча пощастило в тому, що не було тривоги, тому що сьогодні теж тривога за тривогою, воно постійно гуде, і я вже не розумію, чи це відбій, чи то нова тривога. Ну так ось. А прибиральниці, мало того, що там ці ведра цокотять, ну то ще півбеди. Так вони між собою розмовляють і дуже гучно. Ну, якщо ви навіть хочете щось поговорити, ну ви ж бачите, що є відвідувачі в галереї. Ну кажіть пошепки. Я сама он спілкувалася, там, як вони, Боже, б'ю себе по губам, тому що я забула, як називається галерістка, ну, працівник, да, галереї. Спілкувалася з цією дівчиною, питала в неї за якісь роботи. Я це казала пошепки, тому що мені здається, що ну, я якось не могла говорити там голосно. Але прибиральниці, вони свої якісь, навіть не про галерею, не про картини, а свої якісь справи. Ну що ти, Машка, ходила вчора? Ходила. Ой, черга була в тому собісі. Ну знаєте, от, ну таке щось. Але виставка сама, це супер. І галерея, і будівля, ще раз, уже 8 разів. Все, друзі, йдемо на море. Друзі, ось і наша морячка. Там хмаринки пливуть, так? Да? Краса яка. Ланжерон 10 жовтня. І знову хвилюється, а? Ну що це таке, морячка? Ну ти що? Що це витворяєш, а?
Друзі, ну що я вам хочу сказати? Вода дуже класна, вона тепла, 20 чи 21 градус, люди кажуть. Ми вже доходимо до того порога, що температура повітря нижча, ніж температура води. І так хочеться, щоб вона побільше була ще така тепленька. Боженька, дай нам тепле моречка. Бо температура повітря вже буде знижатися. Завтра ще останній день, ви мені писали, я перевірила. І так, качка каже, що завтра останній день тепла, а потім вже осінь. Осінь, Расті, а купатися хочеться. Хвилі сьогодні не такі сильні, як були в вихідні, але трохи море штормить. Ну круто, давай, сідай. Зараз у нас обід. Растінька, а що ти будеш їсти? У нас капуста кольорова, смажена в клярі, не знаю, чи Растя її буде. І салат, помідори, огірки, і морква. Боже, все краще, дай відразу. Я не знаю, що Растя з цього буде їсти. Ну, дам їй капусточку. Дам тобі. А, ще є котлета. Так, ні. Будь ласка, сюди. Сіла. Так, я одягаю капюшон. Ну як? Смачно? А я? Я морквочку. Боже, все смачне і відразу. Давно ми не грали в цю гру. Я поклала м'ячик в тапок, і оце Растя намагається його дістати. Хто не знає, в чому полягає сенс. Друзі, ми вже йдемо додому. О, а сьогодні фонтанчик працює, до речі, а вчора не працював. Пам'ятаєте, вчора ми зупинилися на ланжероні монтувати відео. Я вам сказала, що зараз я його буду монтувати на пляжі, випущу, щоб ви подивилися якомога раніше.
і я це зробила. Але потім нас чекав сюрприз, а який зараз я вам пропоную подивитися. Тож ви дивіться, що було після того, як я випустила відео, яка зустріч нас чекала на Ланжероні. Ну і вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Друзі, трохи вечірнього моря. Хотіла у вас спитати, а ви знаєте, що ввечері Ігор іноді теж грає? Зараз я вам покажу. Сьогодні його концерт на Ланжероні, але я цього не знала. Як він називається? «П'яно вечір», да? Забула навіть назву. Така фанатка, що забула навіть назву цього дійства. Але я вам зараз покажу. Прийшло дуже багато людей, так що не тільки зранку на схід сонця приходять, а й ввечері. Ходімо послухаємо трохи. Де ростіночка моя? Ви бачите, скільки людей прийшло послухати Ігоря? Дуже шкода, що я не знала саме про сьогоднішній цей вечірній концерт, бо я бачила глядачів, які приходили зранку, сьогодні зустрічали сонечко і казали, що Ігоря не було. Я пояснила, що він грає на вихідні, і так би їх запросила, бо ввечері я не знала. Шкода. Ввечері дуже рідко виходимо. Як ми можемо ввечері виходити, якщо ми зранку вийшли, досі додому не прийшли? Тому ми рідко виходимо, друзі. Да. Все, великий фонтан вже не працює, тільки маленький. Кінотеатра теж вже немає. Відпочиваючи, є дельфінарій ще працює, а в них, мені здається, там ще якийсь то сеанс пізно йде, чи в 8, чи в 9, да, щось вони розгулялися, ті дельфінчики.
Будемо ходити до них, Растя. Пам'ятаєш, як минулу зиму ходили? Цілувалися ви там?